В авіатрощі літака у московському аеропорту Шереметьєво постраждала українка. Про це повідомили у вітчизняному МЗС. Нині жінка у лікарні. Тим часом в російському слідкомі назвали три попередні версії, чому літак пішов на аварійну посадку та загорівся. Це могло статися через удар блискавки або недостатню кваліфікацію пілотів. У палаючому лайнері загинула 41 людина. Багато пасажирів просто не встигли залишити літак, бо інші кинулися рятувати свій багаж. Усі подробиці трагедії – далі. У Мурманську нині в аеропорт несуть квіти та іграшки. Там оголошено триденну жалобу, адже більшість загиблих – жителі саме Мурманської області. А це саме момент аварії. Жорстка посадка, кілька ударів об злітно-посадкову смугу, і лайнер охопило полум'ям. Так сідав у московському аеропорту Шереметьєво пасажирський літак «Сухой Суперджет 100» авіакомпанії «Аерофлот». Ще до повної зупинки всю задню частину фюзеляжу охоплює пожежа. Салон перетворюється на пекло, скрізь хаос та паніка. Самоліт горить в Москві, Шереметьєво. Мама, ужас. У той же час працівники аеропорту Шереметьєво, які в реальному часі бачать жахливу катастрофу, глузують. Відео з реакцією нібито працівників литовища оприлюднили у соцмережах. Нормально полухають, де? Якщо там так все, значить, там страдаєш. Чому? Якщо страдаєш? Нормально він сів. Нормально. З огоньком. Загалом на облавку пекельного рейсу було 73 пасажири та 5 членів екіпажу. З них врятувалися 37 людей. Ще 40 пасажирів та один член екіпажу загинули. Серед загиблих є й діти. Один з них, 22-річний Максим Моїсеєв, намагався відкрити двері у хвості літака і до останнього допомагав пасажирам врятуватись. Під час цієї операції він загинув. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. 5 человек доставлены в медицинские учреждения. Из 78 человек, находившихся на борту самолета, 37 выживших. Із них 33 пасажира і 4 члени екіпажу. В Аерофлоті запевняють, пасажирів аварійного літака евакуювали швидше, ніж потрібно за нормативами. Людям довелося рятуватись з борту надувним трапом. Евакуацію ускладнило те, що деякі з пасажирів рятували свої речі, а відтак затримали вихід інших людей. Щоправда, очевидці розповідають і про героїчну відвагу бортпровідників, які допомагали рятуватися людям. Один з них під час цієї операції загинув. Швидше! Швидше! 2-5 прийняв. Пасажирів евакуювалися, але поки точно цифру сказати не можу. У слідчому комітеті вже назвали основні версії авіатрощі. Їх три. Недостатня кваліфікація пілотів, диспетчерів та людей, які проводили технічний огляд борту, а ще несправність судна та погані погодні умови. Совместно со специалистами Межгосударственного авиационного комитета производится дополнительный осмотр взлетной полосы и фюзеляжа самолета. Также совместно с представителями МАК изъяты для изучения речевой и параметрические бортовые самописцы, отобраны образцы топлива. Тим часом командир літака Денис Євдокімов розповідає, лайнер, який летів з Москви до Мурманська, повернувся назад в аеропорт практично після злету, адже в борт влучила блискавка. Из-за молнии у нас произошла потеря радиосвязи и переход самолета в режим прямого управления. Не через компьютер, как обычно, а напрямую, да, аварийный режим управления. Після трагічної аварії літака Росія не припинятиме польоти з «Сухой Суперджет 100». У Міністерстві транспорту кажуть, на це нема підстав. Цей літак – це перший авіалайнер, зроблений Держкорпорацією у Росії. Щоправда, за її межами на такій моделі майже не літають. 7 років тому в Індонезії «Суперджет» розбився під час показових польотів. Через помилку пілотів та диспетчерів він врізався вгору. Тоді загинуло 45 людей. Вероніка Іващенко, «Заман АТР».